Команда радикальної партії на чолі із Олегом Ляшком наразі пропонує антикризовий план подолання економічної прірви, в якій є Україна зараз. Основними питаннями, які бентежать людей на часі, є зарплатні та пенсії. Що стосується зарплати, ми наполягаємо на тому, що треба далі підвищувати мінімальну зарплату. З 1 жовтня є відповідний законопроект. Ми пропонуємо встановити мінімальну зарплату на рівні 5000 гривень на місяць. Люди, в свою чергу, вже знають, які зарплатні хотіли б мати. Мінімум треба мати хоча 12-15 тисяч гривень треба мати для сьогоднішньої системи, нашої ціни. Які наші ціни, відносно наших цін, це мінімальна пенсія має бути хоча 15 тисяч. Я думаю, що десь в районі 5. Такою, щоб люди жили достойно. А для цього необхідно підняти хоча б в 10 разів. Люди повинні мати за що виплачувати комунальні послуги, люди повинні жити так, як живуть в Європі. Проте до Європи Україна поки що наблизилася лише цінами. Європейські стандарти зовсім другі, не так, як наші. Бо, по-перше, і зарплата там більша. А ми кажемо, ми йдемо, бо там у Європі стільки ціна, а у нас має бути теж така ціна. Не менш нагальним є питання пенсійної реформи. Пенсійна реформа має переслідувати одну мету – підвищення, осучаснення і перерахунок пенсій, а не підвищення пенсійного віку і страхового стажу, як це пропонує влада. Говорять також і про те, що прийняли рішення про перерахунок пенсій для людей з великим робочим стажем. В результаті підвищення мінімальної зарплати ми маємо перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду. Немає потреби тягнути далеко. Давайте на цьому тижні приймемо рішення, перерахуємо пенсії для людей з великим трудовим стажем, щоб не було урівнялівки, щоб люди отримали нормальну пенсію. Люди також погоджуються, що надбавка за більшу кількість відпрацьованих років має бути. Після кожного більших років відпрацьовані, скажімо, 3-5 років, повинна бути надбавка. Процентна надбавка за відпрацюючи більшу кількості років. Це повинно бути йти до пенсії. Містяни розмірковують над тим, з якого віку варто йти на заслужений відпочинок і чи можна продовжувати працювати після настання пенсійного віку. Ну, наприклад, мені 60. А я на пенсії вже, я пішла по вислузі на пенсію, тому що онучка родилася, пішла її нянчити. І уступила місце разом з тим молодим. Я би могла ще працювати. Думки краян щодо того, якої пенсії їм вистачить для нормального життя, різняться. Пенсії хоча б мала бути до 3000, тому що лікування дороге, комунальні послуги дорогі. 3 мінімально, ну до 5. І це що дійсно так не, вже не перебільшую, а реально. Щоб можна так скромно пожити, скромно. І комунальні послуги заплатити. Це не говориться вже про одяг. Якою буде мінімальна пенсія та зарплата, побачимо вже цієї осені, адже новий політичний сезон щойно розпочався.